Двома машинами і прицепом поповнився автопарк рятувальників Кіровоградщини. Рятувально-водолазну і піротехнічну автівки у якості гуманітарної допомоги надзвичайники отримали від Австрії. За 4 місяці їх повністю переобладнали на базі аварійно-рятувального загону. Тепер транспорт працюватиме у межах області. Ось саме пісочниця для перевезення вибухонебезпечних предметів. Є консоль поворотна, чіпляється це все діло, піднімається, опускається, піротехнік прийшов, вибухонебезпечний предмет поклав, підняли, так же само завантажили. Бачите тенденцію, ви чуєте, напевно, і виступи міністра, і голови ДСНС, що в зв'язку з агресією Російської Федерації наша територія, нашої держави набагато збільшилася забрудненими вибухонебезпечними предметами, тому і було в цьому році збільшена кількість піротехнічного підрозділу на одне відділення. Відповідно, і потреба стала нагальна потреба в даному автомобілі. Виїжджаємо на виїзд. Їду я рятувальне відділення в складі 4 осіб, керівник спусків і водолази. Обладнане майном балони водолазні, 300 атмосфер, конденсатори плавучості, також різне водолазне майно, яке використовують водолази. Це в них виходить регулятори плавучості, консолі, ласти, маски. Все необхідно для роботи водолаза як в осінній, так і в літній період. Повністю машина була пофарбована, забезпечена новим обладнанням. Все, що ви бачите обладнання, це абсолютно все нове обладнання.